Зараз буде просто бальзам на душу всім починаючим фахівцям. Бо дехто так перелякався, що ой-ой, я не маю там якихось суперспеціальних знань, і це означає, що моя робота дарма. Дивіться, реально, я казала про те, що якщо ви травмовані, вам спочатку треба працювати зі своєю травмою, щоб вас просто не розносило від травми клієнта, щоб ви не входили в резонанс і не виходили таке горе. Але це не означає, що ви не можете працювати, доки у вас цих спеціальних суперзнань нема. Бо часто для людини найтерапевтичніше буває просто ваша активна присутність, просто ваше активне слухання. Що це означає? Це означає те, що ви як контейнер можете бути присутніми, витримувати афекти клієнта, його страхи, його переживання, що ви можете просто бути поруч. І це головне.